Британська монархія – одна із найбільш консервативних інституцій Великобританії. Дехто вважає, що таким чином королівська родина зберігає вікові традиції, а дехто переконаний, що погляди та порядки Букінгемського палацу застрягли у середньовіччі. Та усім очевидно, що британська монархія потребує оновлення. Надію на таке оновлення дав шлюб принца Гаррі з американською акторкою Меган Маркл. Вона не з благородної родини, до цього вже була у шлюбі, що раніше що вважалось непереборною перешкодою для одруження з монаршою особою. Але головне, Меган – перша в історії дружина члена британської королівської родини, що має змішане походження. Справа в тому, що її батько має голландське та ірландське коріння, а мати – афроамериканка. 19 травня 2018 року мільйони людей у всьому світі дивилися пряму трансляцію шлюбної церемонії Гаррі та Меган. Здавалося, що разом із цим шлюбом британська монархія – назавжди відкинула середньовічні забобони та стереотипи. Однак практично відразу стало зрозуміло, що з цим шлюбом щось не так. Відчувалось, що члени королівської родини холодно прийняли Меган, а таблоїди звинувачували герцогиню Сасекську у тому, що вона намагається привернути до себе надто багато уваги та затьмарити собою королеву Єлизавету ІІ. Внутрішній конфлікт дійшов апогею на початку 2020 року. Гаррі та Меган оголосили, що складають з себе королівські повноваження. А це представлення інтересів королеви на офіційних зустрічах та у закордонних поїздках, робота з благодійними фондами тощо. Герцог та герцогиня Сасекські покинули Великобританію та переїхали у Канаду, а потім у Каліфорнію, США. У Північній Америці подружжя підписало контракти з онлайн-платформами Netflix та Spotify на публікацію своєї історії, що стало приводом для британських таблоїдів звинуватити Меган ще й у жадібності. І ось через рік після від'їзду Гаррі та Меган наважилися розповісти свою версію розриву з королівською родиною. У Букінгемському палаці розуміли, що назріває скандал, і намагалися перехопити ініціативу. За кілька днів до виходу інтерв'ю Гаррі та Меган у Великобританії поширили інформацію, що Меган нібито знущалася над своїми секретарями, а одного навіть довела до нервового зриву. Однак, коли інтерв'ю нарешті вийшло, це викликало справжній шок. Меган Маркл зізналася, що у королівському палаці вона опинилася ніби у пастці. У неї відібрали паспорт, водійські права, кредитні картки. Їй не дозволяли виходити з палацу, зустрічатися з друзями чи запрошувати їх до себе. Коли вона була вагітною сином Арчі, її відчуття самотності досягло піку. Меган навіть думала накласти на себе руки і просила про допомогу. Однак Букінгемський палац залишився глухим до її відчайдушних благань. Принц Гаррі у свою чергу зізнався, що дехто із членів королівської родини казав йому, що якщо його дитина народиться чорношкірою, нащадка позбавлять забезпечення, титулів та усіх привілеїв. Гаррі наголосив, що нині у нього зіпсовані стосунки мало чи не з усією родиною. Інтерв'ю Гаррі та Меган спричинило справжній вибух обурення. Расизм та відмова у психологічній допомозі – надто серйозні звинувачення, щоб їх ігнорувати. Навіть зазвичай холодний та зверхній Букінгемський палац був змушений зібрати королівську родину на термінову нараду. У офіційній заяві палацу йдеться про те, що монарша сім'я засмучена звинуваченнями Меган і перевірить інформацію. Хоча й натякнули, що не варто вірити усьому, що вона каже. Мовою Букінгемського палацу це звучить так. Спогади різних людей на одні й ті самі події можуть відрізнятись. Скандал навколо Гаррі та Меган показав, що британська монархія застаріла навіть за мірками 20-го століття, коли об'єктом цькування була принцеса Діана. А з того часу світ ще більше змінився. І хоч принц Гаррі й досі лишається законним спадкоємцем британського престолу, скандал піднімає питання, чи виживе британська монархія як така після смерті королеви Єлизавети ІІ. Якщо самі члени королівської родини повстають проти інституту монархії, то кому вона тоді взагалі потрібна? Ото таке.